возносимо Твоє святе ім'я в глибокому смирінні і благоговінні, з вдячністю в наших серцях. Ми дякуємо Тобі за Твої страждання, за смерть в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Народ Господа, сьогодні у нас особливий час богослужіння. Сьогодні ми будемо згадувати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, ціну, яку Він заплатив за викуплення кожного з нас. І ми зачитаємо історію, яка була на останній вечері, Матфія, 26 розділ. «И когда они ели, Иисус взял хлеб и благословил, преломил, и, раздавая ученикам, сказал, «Примите, едите, сие есть тело мое». И, взяв чашу, благодарил, подал им и сказал, «Пейте из нее все, ибо сие есть кровь моя нового завета, за многих изливаемая во оставление грехов. Сказываю же вам, что отныне не будете петь от плода сего виноградного до того дня, когда будете пить, буду пить с вами вино новое в царстве Отца моего». И воспев пошли на гору Елеонскую. Тогда говорит им Иисус, «Все вы соблазнитесь о мне в эту ночь, ибо написано, поражу пастыря и рассеются овцы стада. По воскресении же моем предварю вас в Галилее». Петр сказал ему в ответ, «Если и все соблазнятся о тебе, я никогда не соблазнюсь». Иисус сказал ему, «Истинно говорю тебе, что в эту ночь, прежде нежели пропоет петух, трижды отречешься от меня». Говорит ему Петр, «Хотя бы надлежало мне и умереть с тобою, не отрекусь от тебя». Подобное говорили и все ученики. Потом приходит с ними Иисус на место, называемое Гефсимания, и говорит ученикам, «Посидите тут, пока я пойду помолюсь там». И, взяв с собой Петра и обеих сыновей Зеведеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда говорит им Иисус, «Душа моя скорбит смертельно, побудьте здесь и пободрствуйте со мною». И, отойдя немного, пал на лицо свое, молился и говорил, «Отче мой, если можно, доминует меня чаша сия, впрочем, не как я хочу, но как ты». И приходит к ученикам и находит их спящими, и говорит Петру, «Так ли не могли вы один час бодрствовать со мною? Бодрствуйте, молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна». Еще отойдя в другой раз, молился, говоря, «Отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ее, да будет воля Твоя». И придя, находит их опять спящими, ибо у них глаза отяжелели. И, оставив их, отошел опять и помолился в третий раз, сказав то же слово. Тогда приходит к ученикам своим и говорит им, «Вы все еще спите и почиваете. Вот приблизился час, и Сын Человеческий предается в руки грешников. Встаньте, пойдемте. Вот приблизился предающий меня». Ми бачимо, які були дуже сильні переживання нашого Господа Ісуса Христа. Він знав, що Він не може повернути назад. Він знав, що Він повинен йти вперед. Він знав, що Його чекає смерть і хрест. Приломлене тіло нашого Господа Ісуса Христа, Його свята кров, страждання, знущання над Ним стали вічним доказом Божої любові до нас. І Він заповідав нам в своїх словах, ніколи не забувайте цього. Пам'ятайте, якою ціною я викупив вас від гріхів. І сьогодні ми дивимося на хрест. Ми маємо надію, ми маємо спасіння, ми маємо радість в нашому Господі. І перша молитва, ми вшануємо і прославимо нашого Господа Ісуса Христа. Великий Бог, наш Господь Ісус Христос, на цьому місці ми в смирінні і благоговінні, з вдячністю. Ми вшановуємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо за ті страждання, за той шлях, який Ти пройшов, щоб викупити нас. За ту ціну святої крові Твоєї, яку Ти заплатив за кожного з нас. Сьогодні народ Твій, ми вшановуємо і склоняємося перед Тобою. Сьогодні ми сповідуємо свої гріхи, і Ти омиваєш і прощаєш нас. Ти білеє снігу робиш нас, Боже. І сьогодні ми хочемо віддати Тобі всю славу, всю честь, всю хвалу нашому Спасителю Ісусу Христу. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Хоть как пурпур,
Христа стікає струйою. Є стелан снега білей. Я прийшов на призив Христа. Источник жизни моей, в нем спасенье вся полнота, им я сделан снега белей, хоть как пурпур грех мой благой, и вина горы тяжелей, кровь Христа стекает струей, ей я сделан снега белей, ты спасен. Тобі наш Спаситель, наша Пасха, наш Агнець, який віддав своє життя за нас, тобі слава сьогодні. Тебе ми величаємо, тебе ми прославляємо, згадуючи, Господь, твою страшну смерть, ці нелюдські знущання, ці переживання в Гефсиманії. Сьогодні, Господь, ми плачемо і святкуємо. Сьогодні у нас скорбота і радість. Ми хочемо сьогодні згадати Твоє страждання. Але разом з тим долучитися до сили воскресіння Твого, до сили крові Твоєї, яка змиває всякий гріх. Благослови сьогодні кожного. Дай нам сили сповідатися щиро в Твоїх гріхах. Дай нам прийняти хліб і чашу тіла і кров Твою святу. Дай нам, Господь, сьогодні обновитися духом. Дай нам отримати ісцілення для тіла, обновлене для нашої душі, і знов продовжувати своє життя на цій землі. Дякуємо тобі, дорогий наш Спаситель. Дякуємо тобі, наш Господь. І хай сьогодні буде тобі тільки одному слава, честь і хвала. Дорогий Отець, ми дякуємо тобі за цей незвичний, найбільший подарунок. Син Твій Ісус Христос був дарований нам, людям, як жертва за гріхи наші. Дякуємо Тобі, Господь. І Тобі, Отець, хай буде хвала в Сині Ісусі Христі Духом Святим. Амінь, амінь. Слава нашому Господу. Дякую, група прославлення, дякую всім. Сідайте, будь ласка, на короткий час, дуже коротке слово. Кому можна пройти, сідати, пройдіть. На короткий час, біля кого є місця, потримайте руку, пройдіть, щоб можна було. Дуже коротке слово буде в нас.
Тому, будь ласка, хто бажає пройти, сідати, пройдіть. Книга «Вихід», 12 розділ, 9 вірш написано. «Не єще от нього не допеченого или сваренного в воді, но єще іспеченого на огні, голову з ногами і внутрішностями». Наша Пасха – Ісус Христос. Пасхальний агнець або ягня пасхальне, яке було принесено ізраїльським народом, коли вони виходили з Єгипту, це є прообраз Пасхи, прообраз Ісуса Христа. Багато з нас уявляють, що ізраїльтяни тоді жарили шашлики, що вони брали ягня, брали ногу чи там лопатку, і ось вони брали такі, знаєте, от такі, таку палочку, крутили на огні і жарили, потім їли це м'ясо. Тоді це було б свято. Насправді це було зовсім не так. Біблія нам говорить, написано, візьміть ціле ягня, ціле, спечіть його на вогні і з'їжте його з головою і нутрищами повністю. Знаєте, це не до святкування, коли їдять лопатку чи ногу, чи там, я не знаю, якесь м'ясо. Це одна ситуація. А коли їсти внутрішні повністю, коли їсти очі, коли їсти мозок, коли їсти всі внутрішні органи, це зовсім інше. Це вже зовсім інше відчуття. І з'їсти його було дуже важко. Не кожна людина могла посилити з'їсти пасхальне ягня. Це було величезне зусилля для того, щоб можна було з'їсти це ягнятко. І люди кривилися, їм не так було просто, але заповідь була дуже жорсткою. Вона гласила, з'їсти все, не залишити нічого. Тільки кров повинна була випущена і нею помазані косяки дверей. Все, все остальне повинно було бути з'їдене. Ми можемо собі задати питання, а що це значить? Що це значить, браті і сестри, чому Бог Отець заповідав ізраїльському народу з'їсти ягня повністю, з всіма нутрощами і з головою? Це означає, коли ми читаємо, що Ісус Христос є Слово Боже. Це означає, що Слово Боже є приємне і є неприємне. І справжній християнин повинен виконувати Слово Боже зручне для нього і незручне для нього. Те, що виконується легко, і те, що виконується над зусиллями. Слово Боже, у Слові Божому є місця, які не зовсім зручні для нас, які не такі приємні для нас. Знаєте, підставити щоку, прощати, не обіжатися, не так це просто, не так легко. Но Господь, Бог, Отець заповідував, ми повинні виконувати все слово, тоді прийде спасіння. Тоді прийде спасіння. Не прийде виборочно від шашликів. О, я візьму таку, наприклад, місце Слова Божого, ранами його ми зцілілись. А простити брата мого, не вимагати боргу, якщо я позичив комусь. О, це не для мене, це зовсім інше. Це незручне для мене Слово Боже. Але справжній християнин повинен виконати Євангеліє від першої букви Матвія до останньої букви відкриття Господа Ісуса Христа. Все повинен виконати, а старий заповіт як образи, як приклад. Новий заповіт буквально від першої букви до останньої. Коли ми читаємо наступне Слово Боже, ми читаємо перше послання Івана, другий розділ, 6-7 вірш. Другий розділ, 6-7 вірш. Хто говорить, що перебуває в ньому, тот должен поступати так, як он поступав. Возлюблені, пишу вам не нову заповідь, но заповідь древню, яку ви мали від початку, заповідь древня, сія є слово, яке ви слышали від початку. І ви знаєте, і тут Іван, він підтверджує цю саму думку, яку я прочитав. І каже Іван,
Християнин – це не той, хто називається, а християнин – той, хто поступає так, як поступав Ісус Христос. Отак, як Христос робив. Якщо ми будемо не тільки язиком, не тільки емоціями, а ділами робити так, як Христос робив, тоді ми будемо християнами. І далі ми знаємо про дві самі великі заповіді. Полюби Бога твого, і друга – ближнього твого, як самого себе. Це самі великі заповіді, але є одна заповідь, яка називається найдавніша заповідь. Вона давніша за ці перші дві. Вона не найбільша, але вона найдавніша. Біблія називає її древня заповідь. Так от, найдавніша заповідь – це слово, яке написане ось у Біблії. І Бог говорить, якщо ви хочете розуміти, то все починалося, всі заповіді, всі 10 і ці дві найбільші, вони всі починаються із слова. Вони всі основані на слові. І якщо хто хоче бути справжнім християнином, християнином треба полюбити і виконувати слово Господнє. Ось що говорить святий Іоанн у цьому слові Господньому. Знаєте, це важливо читати, чути і виконувати. Читати, чути і виконувати. І виконувати, як я зазначив, від першої букви Матвія до останньої букви відкриття Іоанна Богослова. Все. Ціле ягня повністю. Тільки написано кров Ісуса Христа, кров ягняти того, вона обмивала гріхи. А все інше повинно бути з'їдене. Все повинно бути спожите нами. Вся Євангелія повинна спожита бути християнином. Невибірково. Не щось таке, що мені подобається. І це є найдавніша заповідь. Слово Боже. Оцей Агнець і Слово Боже – це є ці синоніми. І Бог показує нам, що так важливо сьогодні нам долучитися до Слова Господнього. І сьогодні час, браті і сестри, роздумати, коли ми будемо сповідуватися, коли ми будемо приймати вечерю Господню. Я хотів би, щоб сьогодні наша сповідь, прийняття вечері Господньої, була основана навіть не на нашій совісті, браті і сестри, навіть не на нашій совісті, а ще глибше на Слові Божому. Совість, навіть совість, вона глибоко судить, але є місця Слова Божого, яке є глибше за совість нашу, яке є більше за совість нашу, яке є досконалішу за совість нашу. І тому давайте сьогодні сповідуватися, каятися, давайте сьогодні приймати вечерю Господню з глибоким розумінням або осягненням всього Слова Божого і з молитвою. Господь, допоможи мені сьогодні пороздумувати над тілом Твоїм. Допоможи мені сьогодні покаятися, сповідатися так глибоко, як говорить Слово Господнє. Так досконало, як говорить Слово Господнє. Так абсолютно, як говорить це Слово Господнього. Я закликаю, браті і сестри, давайте сьогодні образно говорю, я говорю сьогодні образно для духовних, глибоко віруючих людей, давайте з'їмо ягня Господнє цілком. Цілком. Так, як заповідано це у Біблії. Не вибірково, а цілком. Все Слово. І не брати одне вище другого місця Слова Божого або якісь речі вищі, другі нижчі. Все рівне. Ягня повинно бути з'їдане все. І хай Бог благословить нас сьогодні. Я хотів би, щоб ми зараз мали молитву освячення хліба. Це друге значення, символ Ісуса Христа – хліб і чаша або тіло і кров Господа Ісуса Христа. Цю заповідь уже Він. Коли Він їв ягня, коли Він їв і виконав буквально
Ісус Христос їв ці нутрощі. Ісус Христос їв це ягня пасхальне. І коли Він їв, то Він взяв хліб, переламав і роздав, сказав, а це даю вам нову заповідь. Це даю вам нову заповідь. Залишається стара заповідь, найдавніша, Слово Боже залишається. Але є нова заповідь. Ми їмо тіло і кров Ісуса Христа через символ хліба і чаші Господньої. Давайте ми встанемо зараз. Небесний Отець, сьогодні ми приносимо перед Тобою ці хліби і ці чаші. Ми просимо Тебе, дорогий Господь, освяти цей хліб, освяти ці чаші і дай нам прийняти як тіло і кров Твою святу. Дай нам, Господь, приймаючи Твою святу заповідь, Твою святу вечерю, роздумувати над Твоїми стражданнями і співставляти своє життя із цілим Словом Божим, із цілим ягням. Допоможи нам, Господь, сьогодні співставити своє життя, співставити свої думки, навіть співставити свої почуття, свої слова, свої діла відповідно до дуже старої заповіді Слова Божого. Допоможи нам, Господь, і благослови. Сьогодні ми піднімаємо, потрясаємо перед Тобою цим хлібом, благословляємо чашу і приймаємо сьогодні як тіло і кров Твою святу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І написано, хліб взяв і переламав і роздав і сказав, їжте, це тіло моє, яке за вас було віддане. І хай Бог благословить нас сьогодні співставити своє життя, роздумувати, прийняти рішення до кінця нашого життя, скільки Бог нам дасть сили їсти Агнця цілком, повністю. Святе Євангеліє – все. Без єдиної буквочки чи крапки викинутої цілком. Хай Бог благословить нас сьогодні. Присядьте, пожалуйста, браті і сестри. Я хочу зробити дуже важливе об'явлення. Зараз в малому залі будуть проходити два дуже важливих служення. Перше – це ісповідь. И там за столами будут сидеть пастора. И поэтому каждый, кто еще не исповедовался, вы желаете это сделать. Там на каждом столе лежит в помощь анкета, которая поможет вам определиться. Так вот, чтобы прийти к пастору, эта анкета должна быть уже заполнена. И когда мы садимся за стол, то знайте, что время будет коротко, это будет всего лишь где-то одна минута. Это не время для консультации, это не время просто выговориться. Для этого есть другое время. Сегодня время каяться. Поэтому, когда мы садимся к пастору, мы начинаем со слов «Я каюсь». И потом начинаем исповедовать свои грехи. Братья и сестры, сегодня этот пастырь – это свидетель. Сегодня слышит нас Господь и прощает нас Господь. Поэтому, когда мы стоим еще в очереди, то мы уже там должны все осознать. Мы должны уже там сердцем приблизиться к Богу. А когда мы садимся, мы просто коротко озвучиваем свои грехи. И после исповеди эту анкету мы можем положить у креста, потому что в конце служения будут пастора, которые будут разрывать эти анкеты как символ нашего прощения и очищения. Также внизу будет омовение ног. Это не для каждого, это для тех людей, которые пожелают, и тех людей, которые к этому готовились. Сестры, в классе номер один, братья в классе номер два. Это служение примирения,
это служение друг другу, это служение почитания, и обычно это старший омывает ноги младшему. Здесь не имеется в виду возраст, здесь имеется в виду служение человека. Что будет проходить в центральном зале? Будет проходить заповедь причастия. Поэтому те люди, которые исповедались днем, или вы исповедуетесь сейчас, вы сможете подняться в верхний зал и принять заповедь причастия. Также будет идти фильм об Иисусе Христе, это будет Евангелие от Иоанна. А в конце у нас будет молитва благословения, когда мы будем разрывать эти анкеты и провозглашать, что Иисус Христос своей кровью нас омыл и очистил. Мы прощены. И давайте мы будем все это служение пребывать в поклонении Богу. Мы оставим суету. Мы не будем говорить о суете, не будем говорить по мобильным телефонам. Давайте мы все это время будем пребывать в состоянии поклонения и благоговения пред Богом. И пусть Господь благословит, если у вас есть желание за кого-то помолиться, то вы сможете подойти и совершить молитву за человека. И еще большая просьба. Не нужно всем вместе сейчас спускаться в малый зал, чтобы не было столпотворения. Пусть некоторые люди пойдут вниз, потом спустятся, потом поднимутся наверх, следующие спустятся, чтобы не было неудобно вам, пусть каждому будет удобно. Еще большая просьба. Те, кто будет принимать заповедь причастия, мы идем по центральному проходу, а потом уходим через боковые проходы, чтобы опять-таки всем было удобно, комфортно принять заповедь причастия. Поэтому, дорогие братья и сестры, пусть Господь благословит вас, кто желает, уже может прямо сейчас подниматься и через центральный выход проходить вниз для исповеди. Пастора, пройдите, займите свои места. А все остальные мы можем оставаться здесь, а потом по ходу служения спускаться вниз. Да благословит нас Господь.
ценою в жизнь навек меня спасла. Себя не берегла, а в жертву отдала. Слава нашему Богу! Иисус, мы благодарны Тебе за Твою святую кровь. Давайте еще раз воздадим славу Иисусу Христу. Спасибо нашим сестрам. Братья и сестры, давайте мы присядем буквально на несколько минут. Наше служение подошло к концу. Мы будем иметь скоро последнюю молитву. И Слово Божие я хотел бы прочитать. 1 Петра 2:24 написаны такие слова. «Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами Его мы исцелились». Слово Божье говорит, Иисус Христос избавил нас от грехов. Знаете, избавить означает быть в стороне, быть непричастным. Когда мы пришли с вами сегодня, в нашей жизни до этого были грехи, и мы написали их на этих вот анкетах. Эти грехи – это наши грехи, мы причастны к ним. Но благодаря жертве Иисуса Христа, благодаря Его крови, мы можем эти грехи оставить в стороне. Мы к ним уже не причастны. Бог простил каждого из нас, кто искренне покаялся. Поэтому не неси сегодня эти грехи с собой домой. Не неси с собой сегодня осуждение. Оставь их в стороне. Иисус нас избавил. Мы сейчас будем петь песню «Свершилось». И наши братья, служители-пастора, в знак того, что Иисус простил каждого из нас, будут рвать эти анкеты. Они остаются в стороне. И знаете, что написано еще? Написано, дабы мы жили для правды. Слово «жили» еще также означает оживились, оживить. Знаете, там, где есть очищение, там, где есть настоящее покаяние, туда приходит оживление. И в конце сегодня нашего служения мы совершим молитву перед Богом. Бог, оживи те сферы жизни, которые нуждаются в оживлении. Пускай оживятся наши семьи, пускай оживятся наши отношения с детьми, пускай оживут наши работы, пускай оживет наше здоровье, пускай оживет наше отношение с Богом, пускай оживет наша молитва, чтение слова, наше служение Богу. Давайте мы сейчас поднимемся. Мы сегодня совершим молитву в конце и будем провозглашать Божью жизнь, Божье благословение в каждую сферу нашей жизни. Мы споем эту песню «Свершилось», и служители будут рвать эти анкеты. «Оставь свои грехи в стороне». Верь, что Иисус Христос прощает, очищает, как говорит слово, от всякого греха. Еще раз посмотрим на Голгофский крест. Благодаря крови Иисуса мы можем наши грехи оставить в стороне. Мы можем быть к ним непричастны. Мы сегодня очищены и прощены кровью Иисуса Христа. Свершилось, я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл. Yeah.
прославляем Твое святое имя в этот вечер. Иисус, спасибо Тебе за то, что Ты совершил наше очищение и прощение. И мы сегодня не причастны к этим грехам. Благодаря Твоей жертве, благодаря Твоей крови, благодаря Твоей Голгофе. И мы молимся и просим, Господь, благослови и оживи, Господь, каждую сферу нашей жизни. Пускай оживляются наши отношения с Тобою. Пускай оживится, Господь Иисус, Господь, понимание Твоего Слова. Пускай оживится, Господь, исполнение Твоего Слова в нашей жизни. Пускай оживятся наши молитвы. Пускай оживится наше служение. Пускай оживятся дары Святого Духа в нашей церкви. Пускай оживится в нашей душе мир и радость. Пускай оживится добрые дела. Пускай оживится милосердие. Пускай оживится прощение, Господь, братолюбие во имя Иисуса Христа. Пускай оживится здоровье. Пускай оживятся наши семьи, взаимоотношения мужей и жен, родителей и детей. Пускай оживятся. Пускай оживятся наши работы. Пускай оживятся наши финансы. Пускай оживятся все сферы нашей жизни. Мы просим, молимся и просим, Господь, благослови во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. И славу для нашего Бога давайте воздадим. Слава Господу Иисусу Христу! Братья и сестры, наше служение подошло к концу. В это воскресенье мы будем праздновать праздник Пасхи. Мы будем радоваться воскресению нашего Господа Иисуса Христа. Давайте пригласим наших друзей, знакомых, соседей вместе разделить этот праздник. Наше служение подошло к концу, и наша молитва «Отче наш». Давайте мы помолимся молитвой «Отче наш». «Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться имя Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава повіки. Амінь. С миром Божьим, братья и сестры, да благословит всех нас Господь.